Загроза з моря. Ворожа бойова ескадра увійшла до акваторії Азовського моря. Йдеться про десяток російських військових суден, поміж яких, зокрема, три великі десантні кораблі та ракетний катер. Направду, Кремль не припиняв грати м'язами в акваторії Азовського моря, але дотепер йшлося винятково про катери і кораблі ФСБ. Вони постійно створюють провокації, наближаючись до українського узбережжя, перехоплюючи цивільні судна, що прямують до або ж з українських портів. Але аж таких важких суден до минулої ночі в Азові не було. Чи існує реальна небезпека удару з моря, чи проведення московитами десантної операції, все аналізував Віталій Афанасієнко. Небезпечна акваторія. В Азовське море зайшла ціла ескадра військових кораблів, серед яких великі десантні та ракетні катери. На цій мапі позначені ділянки, які Росія закрила ледь не впритул до материкової частини України, включно до 26 лютого. І хоч робиться вона під приводом військових навчань, загроза великої війни з моря наблизилася до червоного рівня. Дана групіровка, вона способна на сьогоднішній день достатньо короткі сроки і єдиновременно осуществлять десантування до 3000 чоловік лічного составу. Вже по обіді під час проходження ескадри до Азовського моря у Керченській протоці військові ідентифікували усю корабельну групу. Це малий протичовновий корабель «Ейск», патрульний корабель «Павел Державін», великий десантний корабель «Новочеркаськ», «Цезар Куніков», «Саратов» та ракетний катер «Набережні Челни». І хоч нових перекриттів морських районів Азовського моря не було, закритих ділянок достатньо для всіляких провокацій, які Росія вже намагається створити. Була спроба заблокувати навіть весь Азов, а також доступ до наших портів на Одещині, але це їм не вдалося. Зараз під приводом участі в навчаннях до Азовського моря увійшли три великих десантних кораблі та п'ять бойових кораблів та катерів інших класів, в тому числі один ракетний катер. Десантні кораблі мають велику осадку і їх легко можна застосувати на мілкому Азові, а ракетний катер озброєний крилатими ракетами «Калібр» із великою дальністю ураження. Свого часу саме ними росіяни обстрілювали Сирію аж із Каспійського моря. Серйозну загрозу представляють іменно ракетні кораблі, які вооружені крилатими ракетами «Калібр». Вони можуть бути применені фактично по всій території материкової України. А радіус пораження цілі цих ракет перевищає 500 кілометрів. За діями кораблів у морі і за сухопутними коридорами ще пильніше стежать українські військові. Ми готові до відбиття і проведення активних заходів проти десантної, проти диверсійної оборони, чіткій відповідності до визначених завдань. Разом із наземним, морським та авіаційним компонентом на сьогодні російська армія зосередила навколо наших кордонів 147-тисячну армію. І хоч інформацією про відведення військ Росія вкотре усіх обдурила, міністр оборони України заспокоює, ситуація під контролем і наша армія готова до будь-яких сценаріїв. Віталій Афанасієнко, Руслан Ярмолюк, Спецкор 2+2.